Como é que tá o pole? Cocoroso, sale, a topole, cocoroso e pole. Lô de ciradele, cocoroso e ele, slava cocoroso e zaspila e droge. Cocoroso boje, boje cocoroso, boje cocoroso, cocoroso boja. Вітаю, вітаю, дорогі мої друзі. В ефірі передача «Плюс і мінуси». З вами знову я, Ольга Бабаянс. Спека, спека. Страшенна спека на дворі. Але я можу сказати, що пішов уже перший одеський хліб. Да, вже є, вже жнива, жнива в самому розпалі. І на добре, що зараз така спека, тому що зараз ми збираємо той такий важкий врожай нашого українського хлібу, нашого одеського хлібу. Можу сказати, що перший хліб дійсно йде вже. Дуже хороше зерно, дуже здорове зерно, але трошечки страждає, як то кажуть, натура. Це вже такі терміни наші біологічні. Я думаю, що врожай ми будемо мати трошечки меншим, яким ми планували собі, але треба просто завжди пам'ятати, який важкий був рік, який був важкий рік з 18 на 19, як важко ми отримували сходи, і як нарешті ми знову ж таки збираємо врожай. Я маю надію, що наші жнива пройдуть без перешкод, без проблем, і ми будемо з хлібом. Тому що хліб – всьому голова, і пшениця, і ячмінь – це те, що завжди має бути в Україні. А сьогодні ми з вами поговоримо, саме, до речі, саме тоді, коли вже починаються жнива перших уже озимих культур, це пшениця озима, ячмінь озимий, потім приходить час, чого, як ви думали, смачної-смачної їжі. Найсмачнішою, мабуть, яка може бути на сьогодні – кукурузи. Кукуруза – цариця полів, найдрівніший злак, який на світі є. Це наша кукуруза. Але сьогодні я зупинюсь саме не на кукурузі взагалі, як рослині. Я зупинюсь на спеціальній кукурузі. Кукуруза, яка називається цукровою кукурузою, на російській мові сахарна кукуруза, або її називають молочна кукуруза, її називають солодка кукуруза. Звичайно, ви все знаєте. Що найсмачніше, так, коли виходиш на море, з чим йдуть ходаки з корзинками? Кричать «кукуруза, кукуруза», да? Вдоль моря йдуть і кажуть «кукуруза», кричать. І ми, там не ми, а одесити, звичайно, не дуже, але ті, хто приїздив і приїздить на пляж, вони купують цю кукурузу, яка стоїть 35 гривень, зараз мені сказали. І кукуруза, яка не знамо, ким вирощена, ну, не знаю, яким чином вона відварювалася, але це так, що бачу, я завжди ніколи не починаю свою передачу з мінусів, але це я вже попереджую, йдете на пляж. Йдете відпочивати, будь ласка. Знаєте, що не дуже чисті ці пляжі, тому, будь ласка, беріть з собою якісь серветочки, які можна витирати, знімати бактеріальну інфекцію. І дуже будьте обережні з такою кукурузою. Кукуруза – це чудово, кукуруза – це корисно, але не на морі, не там, де їдять, потім купаються, потім знову їдять. Будьте обережні і оберігайте своїх дітей від цього. 737-73-10 – телефон нашої студії. Якщо у вас будуть якісь питання, ставте їх, будь ласка. Ставте, поки я з вами, я Ольга Бабаян, з вами в студії. Давайте, питайте все, що ви захочете запитати. Отже, батьківщина кукурузи – це Південна Мексика, да, в Центральній Америці. І племена інків, майя, ацтеків – вже 6 до 10 тисяч років, так вважається, вже знали цю культуру. Це був дикий злак колись. Потім це стало дійсно вже їжею ацтеків, їжею інків. І це була та продукція, яка була дуже здоровою, насиченою. Ну і взагалі-то це був основний хліб. Кукуруза дуже цікава, солодка кукуруза. Давайте будемо розбиратися, що ж таке солодка кукуруза. Перед вами тут лежить такі качанчики, да, початочки, українсько,
качани кукурузи. І це саме ця цукрова солодка кукуруза. Вона відрізняється від звичайної, та, яка вирощується на крупу, та, яка вирощується для тваринництва. Це різні види, генетично вони навіть різні. Ця кукуруза, вона має свої принципи. Вона дозріває лише до молочної стиглості. Тобто, якщо ми беремо з вами і отак от перевіряємо, бачите, о, як вона витікає, водичка витікає. Це лише-лише вона поспіла. Це називається молочна стиглість цієї кукурузи. І саме в цей час ми повинні використовувати її в їжу. Солодка кукуруза або маїс, як називають її в різних країнах, це дійсно, це кладість вітамінів, це кладість мікроелементів. Золото як елемент, є в кукурузі, і саме в цій солодці кукурузі його найбільше. А золото необхідне, як кожний із мікроелементів, воно все необхідне для нашого організму. І коли ми починаємо вже вживати цю кукурузу, а цього року дуже ранній врожай був солодкої кукурузи, нарешті наші вже аграрії, наші, українські, навчилися вирощувати цю кукурузу. А я пам'ятаю, що в дитинстві кукуруза теж, ми їли в дитинстві, ми тоді не купували, тоді були свої поля такі невеличкі у батьків, і там вирощувалась кукуруза, саме для того, щоб її теж їсти. І я пам'ятаю, що вона була абсолютно несмачною. Вона, якщо папа, пам'ятаю, колись вибирав цю кукурузку, вона повинна була бути м'якенькою, але вона не була така солодка. І коли я побувала в Сербії і в Чорногорії, там теж пропонують канапу, особливо в Чорногорії, саме на морі, теж там ходять з кукурузи, кричать «кукуруз, кукуруз, кукуруз». І мені так захотілося теж спробувати, бо в Одесі я собі не дозволяю це робити на морі, а в Чорногорії там чисто. І я коли спробувала кукурузу чорногорську, вона була така сама, як та, що була у дитинстві. Вона, це та кукуруза, яка потім повинна була стати зерном, таким важким зерном, з якої роблять мамалигу, з якої роблять крупу, мамалигу. Це саме та. А от солодкої кукурузи раніше в Україні не знали, що можна. Потім десь років з 20 як пройшло, і ми вже почали теж розумітися на цій солодкій кукурузі. Спершу вона була надзвичайно дорога, і її купували лише по цьому качанчику, уже проварену навіть і закриту плівкою поліетиленовою. Але з року в рік кукурузи такої ставало все більше. І коли у нас були консерви, пам'ятаєте, різні консерви такої солодкої кукурузи. Це була угорська кукуруза, це була румунська кукуруза, у нас своєї української не було. Зараз у нас величезні плантації є, саме людські, там, де вирощують цю солодку кукурузу. І доводять її. Саме вона жива і саме вона корисна і вживана саме тоді, коли вона достигає лише молочної стиглості. Кукуруза, звичайно, це продукт, який я вам рекомендувала би їсти кожного дня. От скільки зараз буде цієї кукурузи, а вона теж закінчує свій термін, прийде десь, закінчиться червень, в липні вже не буде цієї кукурузи, і ми будемо очікувати другого врожаю, вже другої посадки цієї солодкої кукурузи, вже десь на серпень місяць. Це буде вже наступна кукуруза. А зараз наїдайтеся цією. Цього року я не знала ще такої ціни, найдешевша ціна від 10 до 13 гривень отакі качани. Це дуже небагато, тому що з'їсти такий качанчик, це вже насититися, себе так хорошо підкормити. І саме, що я скажу, що кукуруза, вона дуже корисна. У 100 грамах кукурузи лише 175 калорій. Це так дуже небагато. Основне те, що злаки, і пшениця злаки, і ячмінь злаки, і кукуруза злака, злакова культура. Але це безглютенова. Ви ж знаєте, що зараз у нас є проблема така і у дітей, дуже багато, і у дорослих, до речі, проблема наявності глютену. Глютен – це не сприйняття, це білок, який не сприймається дуже у багатьох людей, немає сприймання до цього глютену. Це дуже важка, це алергійна така ситуація, тому
треба чітко знати і чітко визнавати, що саме кукурудза, вона є чистою. Чистою, корисною, і ну, вона дуже вживана і корисна саме для людського організму, і ми можемо не боятися їсти її спокійно. Але для того, щоб це тут дуже багато вуглеводів, корисних вуглеводів і, звичайно, клітковина. Що таке клітковина? Для чого вона є взагалі-то в продуктах? Клітковина – це той продукт, який збирає все, що є в нас поганого в нашому в кишківнику, і виводить із організму. За допомогою хорошого такого якісної клітковини є бактерії, які допомагають нашому організму перетравлювати їжу. Коли людина пристосовується до кожноденного раціону харчування, і в цьому раціоні харчування є обов'язково 1-2 качанчики кукурудзи, я вам скажу точно, за місяць людина може стати здоровішою набагато, тому що це здоровий продукт. І якщо ви можете сказати, що лише тільки їсти кукурудзу, а я вам скажу так, тому що саме з'ївши кукурудзу, ви будете здоровими. Але треба і вміти вибирати цю кукурудзу. Поки ми ще дійдемо з вами, яким чином готувати кукурудзу, але я хочу вам показати, що є плюс, що є мінус цієї кукурудзи. Дивіться добре. Оце такий от початочок, да, або качанчик. Він дуже гарненький. Бачите, як такі тонесенькі собі такі дуже хорошо зубчики проглядаються. І ця кукурузка, вона абсолютно здорова, але так, як було дуже спекотно, бачите, оцей трошки кінчик, він не дав врожаю, тут немає таких, ну це не страшне, тому що ви зварили, а варити її прийдеться не дуже довго, і це все ви будете вживати. Якщо ви вибираєте кукурузу, це ми перед ефіром зняли всі верхівкові такі листочки, а тут залишається що? Це рильця, так, це кукурудзяні рильця. Ні в якому разі не викидайте їх, якщо ви знаєте, що ця кукурудза хороша, а взагалі-то якість цієї кукурудзи ще в тому, що вона не потребує, і за термін вирощування вона не потребує пестицидів. Це хороша така органічна продукція, яка дає можливість не боятися, що тут є пестициди. І знову ж таки, жарко, бачите, от кожен такий качанчик, він трошечки якби недороблений. Рильця кукурудзяні не викидайте, залиште їх. Ви будете їх виварювати разом з кукурузкою. А от що зробити взагалі з цими отварами, я вам теж скажу надалі. А от тепер дивіться, ви розібрали, ви прийшли в супермаркет, відкрили кукурузку, ви повинні її подивитися. І ось вам те, чого не повинно бути. Подивіться, дуже-дуже уважно, подивіться, це пліснява, це плісняві грибки, але це не тільки плісняві грибки, це спочатку тут була совка, така личинка, гусениця метелика листового. І подивіться, оце спочатку тут була гусінь, яка з'їла, під'їла і зробила, відкрила якби ворота для інфекції. І потім тут сіли грибки. Тобто грибкова інфекція, яка вже починає шкодити самому качанчику. Ви коли розкриваєте і побачили це, відкладіть в сторону. І не беріть цей качанчик. Чому? Тому що ви сказали, та нічого страшного, можна, але... Я завжди проти того, щоб, якщо ми бачимо якийсь процес інфекційний на овочах, не потрібно використовувати, навіть якщо ви відріжете, деякі токсини вже проходять в цей качан. Тому, якщо ви бачите таку картинку, будь ласка, покладіть і не беріть такі качани. Тут, бачите, теж трошечки є, бачите, одне зернятко, яке було уражене, знову ж таки. А тут не було совки, тут просто уражене грибочком. Так? От, і теж це є проблемне, але вже це дуже мало, тут гусені не було значної кількості інфекції, тому ви не дуже бійтеся, в общем, нормально відноситеся до цього, але, знову ж таки, краще не купуйте цю кукурузку. А оці качани, вони абсолютно придатні для їжі. Далі, хочу сказати, що саме повертаюся до цих рилиць,
або ну, волосу, да, кажуть, кукурузний волос. Може, це не дуже якось воно естетично, не дуже воно приємно, але і коли ви купуєте кукурузу, ви знімаєте поверхневі листочки повністю, ви їх викидаєте, вони вам не потрібні. А коли перед варкою кукурузи, послухайтесь мене і зробіть так, як вам кажу. Ви збираєте оці листочки, які абсолютно прилягають до кукурузи, ви їх знімаєте і викладаєте на донце своєї, якщо ви будете варити, це каструлька буде, да? Ви викладаєте ці листочки. Потім ви викладаєте кукурузку, но зняли звідси шматочок, для чого вам варити це не потрібно. Знімаєте цей шматочок і тут шматочок знімаєте, я не знаю, чи мене хватить тут сил. А, бачите, от вона як дуже добре вона так сприймає мене, ця кукурузка. Оце, щоб ви не лякалися, тут такі є пустоти, це ознака того, що було дуже спекотно. Це ніякої інфекції немає, тут просто, бачите, воно чистеньке, але воно просто не вродило ці, бачите, квіточки, вони не змогли, не запліднилися, тому такі місця є. Це здорова кукуруза. Отже, ви закладаєте в киплячу воду, ви кладете кукурузу в киплячу воду, або заливаєте кукурузу киплячою водою. І жодним чином не додавайте нічого, солі не кладіть, бо деякі люди засипають солью для того, щоб було солоніше. Ні в якому разі не робіть цього, тому що це ви втрачаєте якість цього продукту. Тобто ви собі рівно 5 хвилин, якщо ви поклали кукурузу, залили кип'ятком, або ж ви в кип'яток поклали кукурузу, це вже не має такого значення, але 5 хвилин повинна прокипіти. І все. На цьому закінчуєте. Тому що, як тільки ви проварили, ви залишаєте цю кукурузу ще десь на 10 хвилин просто постояти в такій вже воді, гарячій цьому окропі, нехай кукуруза полежить. Вона тоді набуде спеціального смаку. Тому що ця кукуруза, вона повинна мати смак. Такий чудовий, такий, знаєте, насиченим здоров'ям і маслом, цим вершковим маслом. Кукуруза і вершкове масло – це, як кажуть, маслом кашу не спортиш, тому що і мамалигу кукурузну роблять з кукурузи такої іншої, не солодкої кукурузи. Але завжди дуже смачно просто оцю кукурузку ви достаєте вже, коли вона полежала 10 хвилин у окропі, потім ви достаєте, викладаєте її на тарілочку і берете свіже вершкове масло, хороше вершкове масло, 82,5% жирності, це те масло, яке дуже чудове. І ви натираєте маслом трошечки кукурузу і замість солі, ну не додавайте сіль, тому що сіль, вона сюди не ліпиться. Я знаю, що, мабуть, я теж так грішу цим і додаю трошки солі, але це вже замість абсолютного здоров'я ми отримуємо трошки менше цього здоров'я, тому що не треба, не додавайте солі. Солі у нас і так багато в нашому організмі. Ви достали, намазали маслицем і їсте. Смачно. Але пережовуйте, добре пережовуйте, тому що на ранок, якщо ви не пережуєте кукурузу, то буде трошечки стул такий зерняток. Так що, щоб ви розуміли це. Але здоров'я таке буде. Тобто ця кукуруза, вона містить все корисне, білки, вітаміни і мінерали. До речі, в кукурузі цій 26 мінералів із таблиці Менделєєва, включаючи основні елементи – це цинк, золото, є багато бета-каротину, лютеїну і зеаксантину. А що це таке? Це онкопротектори, дуже серйозні онкопротектори. І знову-таки, ми можемо лікуватися тим, що ми їмо. Якщо ми їмо якісну їжу, значить ми будемо здоровими. І ще в кукурузі є дуже багато харчових волокон. Що такі харчові волокна? Це обов'язково, це знову ж таки види клітковини, які забирають на себе всі токсичні речовини і виводять із організму. Кукуруза на це майстриня незвичайна, тому що кукуруза дарує нам життя. Ну навіть
дивіться, навіть як вона виглядає, вона сонячна, це сонячна культура, це культура, яка дуже любить сонце. Вона не завжди виживає в нашу таку спеку, але знову ж таки, вона прижилася, вона вже наша стала, ця кукуруза вже, ми не беремо її з Угорщини, ми не забираємо з Румунії, ми маємо свою і свою селекцію, яка б вона була, хороша, не дуже, але кукуруза ця дуже смачна, цукрова кукуруза, вона дуже смачна. Якщо ви йдете на пікнік, якщо ви десь там хочете посидіти біля моря, біля річки, звичайно, ви можете замість шашликів, знову ж таки, щоб не їсти, щоб дати організму прожити трошки без тваринних жирів, без тваринного всього м'яса, крові, без тварини, то я вважаю, що кращих шашликів, чим із кукурузи, немає. Ви повинні тоді зрізати ці всі краєчки, розробити кукурузку на 3 шматочка або на 2 шматочка, зробити собі такі шампурчики невеличкі, і ви можете зробити вогнище, так, і на цьому, або на такому слабкому вогнищі, можна просто їх трошечки піджарити, і вона буде теж смачна. Вона не буде такою корисною, дійсно. Це вже не буде їжа для дітей. Але якщо ви хочете накормити свою дитину, а вона ще маленька, то зробіть, просто зніміть усе, коли вже відварена кукурузка, ви зніміть, просто ножичком знімайте все, що можливо, так, ці зубчики, а потім перебити в міксері. А можете додати туди одне перепелине яйце. І взбийте. Якщо ви додаєте трошечки агар-агару, да, не желатину, а саме агар-агару, теж це як пектін, і ви можете або пектіну, або агару. І тоді ви зробите такі чудові-чудові, як кісельочки, або такі, ну, малесенькі такі, дуже смачні, особливо, коли їх трошечки подержати в холодильнику, то це буде дуже смачно і корисно і для дітей, тому що ви перемили, всі мікроелементи там залишаються. Вона дуже, ну, має дуже багатий і такий багатий смак. Якщо ви хочете підлікувати себе, якщо ви хочете підлікувати свій кишківник, якщо ви хочете бути насиченими всіми необхідними мікроелементами, для чого відладити роботу серця, тому що дуже часто в нас, ну, зараз особливо є, ну, такі серцеві проблеми, а саме кукуруза, якщо її вживати досить часто, це вона допомагає в цьому теж. Кукурузу, звичайно, можна ще використовувати в інше. А, до речі, дуже цікавий рецепт – це болгарський рецепт. Оцю відварену кукурузку можна ще додавати, крім масла, можна, ну, сімітувати мамалигу, це не буде мамалига, це просто буде кукурузка, і трошечки болгарської бринзи, дуже смачної, такої, калоритної, такої майже синьої бринзи, масла вершкового і кукурузи. Це дуже-дуже чудова і смачна їжа. І я думаю, що ви знайдете можливості і їсти цю кукурузу. Я вважаю, що саме в цей час, да, поки вона є, ви повинні з'їдати по можливості більше. Ви знаєте, вона не приїдається. Це, мабуть, один із тих продуктів, які можна їсти і не наїдатися їми. Ну, так скажу, що на ніч, якщо ви хочете вечеряти, то на ніч достатньо вам буде одного тільки качанчика кукурузи. Якщо ж ви хочете так наїстися дуже добре, краще це зробити в обідню перерву і з'їсти там 2 качани. Якщо у вас буде ще дуже смачне таке молоко домашнє, яке має десь жирність порядка 6 або 8%, зваріть його просто, це молоко, просто, щоб це не було сире молоко, а під коровки. Але дуже добре його перепарте, і ви можете просто запиваючи молоком, оцю їсти кукурузку, запивати молоком. Це буде дуже смачно і корисно. Тому що, ну, їжа повинна бути і корисною, і смачною. А що більше дає смаку, ніж така кукуруза? Я ще рекомендую дуже смачно приготувати теж. Ви можете
почистити, знову таки, не відварену кукурузу, але просто почистити. Або, знову ж таки, навпаки, уже відварену кукурузу, ви її нарізаєте, купіть якийсь морський коктейль. Візьміть морепродукти, але щоб це морепродукти були такі заморожені, свіже заморожені. І якщо ви їх розмаражуєте, ви їх даєте на пательню або на сковорідку, краще, да, це не те ж саме, тільки на різних діалектах. Берете сковорідочку, наливаєте трошечки, можна соняшникового масла рослинного, а можна льняного або найкраще, звичайно, оливкового масла. Наливаєте і додаєте морепродукти. Як тільки вони трошечки засмажаться, ви можете натерти кукурузку і додати туди. Буквально 1-2 хвилини. Потім уже, коли воно все це закипає, додаєте вершки, бачите, додаєте вершки, і воно, можете трошечки цибульки додати, мілко-мілко нарізаної цибульки, але не зелену, не зелену цибульку, а саме таку велику вже молоду білу цибулину, десь порядка четвертинки. І знову ж таки додаєте туди цибулька, це тільки-тільки для смаку. І даєте можливість трошки-трошки вона ще побулькала, оця вся маса. А потім вже подаваєте до столу. Якщо у вас буде ще смачний помідор перед вами, типу мікада або чорного принца, ви його наріжете такими скибочками, і з цим це буде їжа богів. Дійсно, це так смачно, це так корисно, і це настільки воно важливе для нашого організму, що я просто бажаю, щоб ви навчилися смачно їсти, смачно вибирати. І не лякайтеся. От вперше я можу сказати, що у мене немає багато мінусів, плюси є, а от мінусів я зараз знаходити не можу. Оце тільки може шкідливі комахи, але знову ж таки, ви їх не будете купувати, ви їх заберете. А, забула. Рильця. Рильця, коли ви відварюєте кукурузу, ви їх теж там відварюєте. І коли у вас залишиться окроп, ви забрали звідти вже кукурузу, все, на цьому окропі не виливайте його. Взагалі-то його можна охолодити і пити для того, щоб краще працювала печінка, для того, щоб прочистити жовчний міхур. Але це рильця, вони очищують і печінку у нас, і жовчний міхур. А ви можете просто зварити смачний суп, такий просто-просто овочевий супчик. Візьміть цукіні, кабачок, кукурузку, морквинку, цибульку, просто перетріть і зробіть, і додайте туди буквально два грибочка або гливи, або шампіньйона, хорошого того коричневого. Все це перемоліть, можна зробити крем-суп. Це теж настільки буде смачно, це буде, ну, дуже смачно. Я знаю, що вам сподобається така їжа. Тому я закінчую свою розмову з вами. Я дуже вдячна, що ви дослухались. І я маю надію, що кукурузу цього року ви з'їсте стільки, скільки вам потрібно. Скільки ви зможете з'їсти. Ви зупинитесь лише тоді, коли вам просто вона не доїсть. Добре? Отже, на все добре. Будьте здорові. І їжте якісну їжу. На все добре.